Служба безпеки України затримала росіянина-агента ГРУ, якого розконсервували для полювання на українську ППО. Серед основних цілей ворога були радіолокаційні станції та зенітно-ракетні комплекси ППО, які захищають столичний регіон. Фігурант мав знайти це озброєння та скоригувати по ньому ворожий вогонь. Таке завдання він отримав від російської воєнної розвідки, на яку почав працювати ще під час проживання у Мурманську до повномасштабної агресії. Для виконання ворожої вказівки він прибув в Україну напередодні 24 лютого 2022 року під легендою продавця побутової та паливно-мастильної хімії. Тривалий час він перебував у статусі сплячого агента, щоб облаштуватись на новому місці та розкрутити, власне, бізнес-прикриття. За даними воєнної контррозвідки СБУ, восени 23-го року російська розвідка розконсервувала свого агента. Під виглядом комерційних поїздок він курсував по території Київської та Черкаської областей і намагався виявити батареї та радіолокаційні станції ППО. У зоні особливої уваги були, звісно, комплекси «Насамс» та «Петріот». Щоб відстежувати можливі позиції українських військ, росіянин використовував морський бінокль та монокль із високою роздільною здатністю, а також він встановив у власному авто приховану відеокамеру. Розвіддані у вигляді медіафайлів він намагався передати своєму російському куратору для здійснення синхронних повітряних ударів по Україні. Втім, військова контррозвідка СБУ стала на заваді ось цим планам і своєчасно їх викрила. Після поетапного документування російського агента його було затримано у київській квартирі. Під час обшуку затриманого вилучено оптику, яку він використовував для відслідковування позицій Сил оборони. Крім того, у ході документування фігуранта СБУ встановила особу його куратора. Це кадровий співробітник Головного управління Генштабу Збройних сил Росії. Наразі слідчі СБУ повідомили про підозру затриманому, і йому тепер загрожує до 12 років тюрми. Ну, тобто російський агент ГРУ, очевидно, громадянин Росії, бо на фото є його паспорти, деякий час проживав в Україні, був таким собі сплячим агентом, займався начебто власним бізнесом, ну а потім, бачите, його все-таки розконсервували і він почав виконувати завдання для Росії і коригувати вогонь. На жаль, такі люди ще є, треба бути дуже пильними, обережними. Можливо, вам відомо про подібні випадки, то ви, звісно, звертайтеся до правоохоронних органів. Нехай вони також будуть розслідувати і звертати увагу на подібних осіб, тому що людьми їх назвати не можна. Допомагають вбивати українців. Щось цікавого. Ми вже з вами сьогодні трішки торкалися інтерв'ю Буданова, яке він дав BBC, велике інтерв'ю на 40 хвилин, але із цікавого, про що він сказав, це що нас на найближчий час чекають важкі періоди, але не потрібно з цього робити Армагеддон. В принципі, ми з вами, мені здається, вже все, що можна, пережили і ще все переживемо, тому що ми незламний народ незламної країни і, знаєте, нам просто треба бути готовими і точно не розслаблятися і не здаватися. Але ще з'явилася цікава інформація, тільки вже від іншого розвідника, колишнього. Він був очільником служби зовнішньої розвідки, а зараз вже є очільником Ради нацбезпеки і оборони Олександр Литвиненко. Він також дав інтерв'ю, але інтерв'ю Інтерфакс Україна, і він заявив, що після війни у нас буде країна з іншим суспільством та іншою економікою. Зараз вам детально процитую декілька важливих тез із цього інтерв'ю. Повернення ситуації в країні до 24 лютого 2022 року неможливе. У нас буде зовсім інша країна, сказав Олександр Литвиненко. У нас постає інша країна із зовсім іншим досвідом, із зовсім іншою економікою, із іншим суспільством. Страшна травма та катастрофа, яку завдали нам росіяни, гартують нову Україну. Так жити, як ми жили раніше, ми ніколи не будемо. Наші війська сьогодні борються не лише за Крим чи Донбас, вони насамперед воюють за Київ, Дніпро, Запоріжжя, Вінницю, Львів і за те, щоб наші міста не перетворилися на Бахмут, Авдіївку чи Роботине, які, на жаль, стерті з лиця землі. Також Олександр Литвиненко означив, знаєте, основні мотиви росіян, чи планує там Путін відновити якусь імперію, чи планує він зробити знову Радянський Союз, то він говорить, що росіяни планують не СРСР 2.0,
а Бучу в масштабах всієї України. І їхній прихід – це загибель сотень тисяч і страждання мільйонів. Йдеться про фізичне виживання. Я переконаний, що Україна не може не перемогти, тому що ми не маємо іншого шансу, крім того, щоб забезпечити наше виживання як вільної, незалежної держави з можливостями розвитку. Ось такі цікаві цитати від керівника РНБО, від Олександра Литвиненка. І ви знаєте, от я спілкувалася з багатьма військовими, вони зазвичай акцентують увагу на хороші матеріали Литвиненка і кажуть, щоб ми на них звертали увагу, тому що він завжди робить теж якісь подібні прогнози і хорошу аналітику з приводу того, що відбувається і що чекає нас в майбутньому. Тому, друзі, будь ласка, також можете знайти, подивитися, почитати ці інтерв'ю. Буде корисно для усіх нас із вами. Ну а зараз ми будемо детально обговорювати ситуацію, яка складається на міжнародній арені, зокрема про допомогу від Сполучених Штатів Америки також поговоримо. З нами на зв'язку є Володимир Огризко, український дипломат, міністр закордонних справ України 2007-2009 років. Пане Володимире, рада вітати. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас, Настя, доброго здоров'я. І давайте розпочнемо, мабуть, з актуального. Є інформація, що до Києва прибула двопартійна делегація Конгресу Сполучених Штатів Америки. Посольство США в Києві радо вітає сьогодні двопартійну делегацію членів Палати представників. Ну і кажуть, що цей візит є ще одним нагадуванням про те, що наша підтримка України є непохитною, наголосили у посольстві. А як ви гадаєте, про що може йти мова, які питання будуть обговорювати, і, зокрема, що означає приїзд цієї двопартійної делегації? Ну, тут я погоджуся з думкою посольства. Це справді демонстрація того, що американці з нами, що попри всі внутрішньополітичні роздраї, які на сьогодні є в Америці через передвиборчу кампанію, все ж таки здоровий глузд взяв гору. А цей здоровий глузд полягає в тому, що американці повинні бачити не лише тактичні завдання, перемогу на виборах того чи іншого кандидата, але й стратегічні, тобто роль Америки в світі. І те, що Конгрес все ж таки спромігся проголосувати допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню, а також прийняв дуже важливі рішення відносно конфіскації російських активів, це свідчить про те, що справді Америка, слава Богу, повернулася до того, ким вона повинна бути світовим лідером. Отже, я думаю, що приїзд делегації Конгресу є черговим підтвердженням того, що цей процес справді повернувся на своє місце.